на ковре встречу по баллам выиграл Эмирашвили, Грузия. На ковер Абрик 108 килограмм. Дженеран Иран. Дави, Бразилия. Invite Дави Албино, Бразилия. Зверніть увагу на килим Б, де завершився перший раунд в авікаторі до 57 кілограмів, сутичка між Василем Шухтарем та Арменом Аракеляном. Василь Шухтар – бронзовий призер чемпіонату Європи і чемпіонату світу, але в авікаторі до 61 кілограма, яка не є олімпійською. І от зараз він зараз боє до 57 кілограмів. І поки що у нього гарно виходить, це 1/4 фіналу. Доки є пауза, щоб не заважати арбітрам біля килимів, продовжу пакет партнерів та спонсорів турніру. Туристична компанія «Яна», компанія «Саукони», високотехнологічне взуття та одяг для бігу та активного відпочинку. «Арена» – флагманський бренд з виготовлення екіпірування для плавання та текстилю для басейну, пляжу та спорту. На ковера приглашается весовая категория 98 килограмм. Тимченко Бабка Малый. New Balance – американський бренд, який спеціалізується на виготовленні технологічного взуття та екіпіровки. Готель «Ія Асікс» – борцівський портал. Іра
килим, а зверніть буде в овій категорії до 98. Одна четверта фіналу. Українських борців. І в червоному трико Дмитрій Тимченко, який став бронзовим призером на чемпіонаті світу і здобув олімпійську ліцензію в тренерському штабі збірної України, а тепер готує кадри в харківському фізкультурі. Все одно будеш болівати, тому що земляк. Всі судячки перемоги здобув Василь Шухта. До речі, секундує Дмитрію Тимченко.